Доброго дня! Ми знаходимося на 6-й міжнародній відкритій студентській олімпіаді з програмування Лебедєва і Глушкова. Зараз ми побачимо, як буде проходити олімпіада і почуємо враження учасників та організаторів. Що ж, доброго дня, Михайло Захарович. Скажіть, будь ласка, наскільки вагомий внесок в молоді приносить участь у таких міжнародних олімпіадах взагалі для нашої молоді української? Виявлення талановитих креативних молодих людей є вже частиною цього внеску в розвиток суспільства. А коли збираються разом талановиті люди з різних університетів, різних країн світу, то має місце ще так званий синергетичний ефект, коли поєднання їх ідей примножується, не складається арифматично, а примножується. Тому наш майданчик КПІ Open, не майданчик КПІ, якраз збирає таких молодих людей. І ми дуже раді, що кожного року кількість команд, кількість учасників зростає. Ми розпочинали з 25 команд 5 років тому, маємо зараз 85 команд. І вже, як ви бачили, в залі не залишилося вільних місць, частина учасників змушена була стояти під час проведення відкриття олімпіади. Сподіваюся, що ми будемо свідками того, як ми будемо відкривати олімпіади в Палаці культури та мистецтв в залі на 1750 місць, і що ми доживемо до такого стану, коли частина учасників будуть стояти в тій залі. Тому внесок в розвиток сучасного суспільства від формування таких середовищ талановитої молоді навіть важко передбачити, тому що це майбутні люди, які будуть змінювати світ. Доброго дня, Іван. Скажіть, будь ласка, в цьому році на 6-й олімпіаді які були вдосконалення, як і в організаційному, так і в технічному плані зроблені, чого, мабуть, не було в минулих роках? Дуже гарне запитання, я дякую вам за нього. В цьому році ми, по-перше, перейшли повністю на Linux-based образ системи для участі в олімпіаді. Що це означає? Ми об'єднали і зробили однорідним середовище для компіляції задач як на стороні учасників, так і на стороні сервера, який вирішує правильність задач. Задачі в цьому році розробляються досвідченими олімпіадниками, титулованими і дійсно талановитими людьми, колишніми випускниками КПІ. Для нас це велика честь, що хлопці змогли вийти із статусу студентів, успішних, талановитих, обдарованих, і прийшли знову, так як колись і я розпочинав, підтримуючи і створюючи цей проєкт, повертаємось до КПІ. Це дуже приємно, і в цьому також є сила проєкту, тому що він робиться дійсно ентузіастами на кожному рівні, у кожній ланці організації. Що ж, дякую. Тоді ми бажаємо вам вдалого проведення 6-ї олімпіади. Дуже дякую.